перший же день зафіксовано за добу 111 чоловік, які звернулися за допомогою в травматологічний центр Хмельницької міської лікарні. З них травму отримало 59 чоловік на вулиці. З цього всієї кількості, що звернулося, було 50 пацієнтів з переломами різних верхніх та нижніх кінцівок. А вже за вчорашній день вже звичайно працювали, було 62 чоловіка, з них 17 було переломів.